Ще раз хочемо звернути вашу увагу на нашу Настуню. Дівчинка все ще чекає на людей, які стануть для неї справжньою родиною. Настя – дівчинка доброї вдачі, з лагідним характером. Вже обрала майбутню професію, дуже хоче стати кухарем-кондитером. Працювати обов'язково за фахом і в майбутньому відкрити власну справу. Для того, щоб досягти своєї мрії, Настя вже робить перші кроки. Дівчинка вступила до професійного училища. Але Настя все ж таки ще дитина. І їй дуже хочеться бути потрібною, любою, захищеною. Щоб поруч були дорослі, які б підтримали її, стали близькими людьми на все життя. А з директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Світланою Миколаївною Клюйко ми поговоримо про те, чи є у сучасному світі суто жіночі або ж суто чоловічі справи. І що робити, якщо ваша донька захоплюється автосправою, а син полюбляє куховарити або шити одяг. Настенька, скажи, будь ласка, скільки тобі років? 16. 16, замечательний возраст, пара таких, я не знаю, там... мечтаний, желаний. Что бы тебе хотелось больше всего на свете? Ну, в первую очередь хотелось бы найти себе хорошую семью, которая будет всегда меня понимать, поддерживать трудную минуту. Замечательное желание, и я уверена просто, что оно у тебя сбудется. А давай поговорим о таких более, может быть, простых вещах, но не менее важных для жизни, да, например, о будущей профессии. Чего бы тебе хотелось? Я буду поступать на повара-кондитера, но мне бы хотелось выше, как шеф-кухар, такое. Так, вот повар-кондитер, почему повар-кондитер, почему? Ну, мне очень нравится готовить. Был какой-то пример? Вот кто-то из близких, может быть, замечательно готовил, может быть, кто-то из знакомых. Вот с чего началось? Потому что не просто же утром встала, да, вот хочу быть поваром-кондитером, и все. Не, мама просто вкусно готовит, и я ей помогала, мне понравилось. Какое у тебя самое любимое блюдо, которое лучше всего у тебя получается вот на сегодняшний момент? Борщ. А что больше любишь? Готовить пищу, вот там мясо, допустим, супы, вот борщ получается, да, или печь? Ну, мне и то нравится. Ну, больше, конечно, выпекать. То есть специализация все-таки хотела в кондитерский, да, идти. Хорошо. Что нравится вот среди кондитерских изделий? С кремом работать или, может быть, печенье, что-то вот? Ну, больше шоколадом. Шоколадом, угу. Что пекла? Какие были впечатления у тех, кто это пробовал? И для кого вообще ты это делала? И какие твои ощущения от того, что ты сделала что-то вкусное, и ты знаешь, что это получилось? Ну, я первый раз, когда готовила, это был торт шоколадный. Ну, родители говорят, что понравился, вкусный. И я пробовала тоже. Для первого раза вполне отлично. Как ты думаешь, что главное вот в такой вот профессии повара? Даже не знаю. Ну вот смотри, мастерство или все-таки вот конечный результат, когда ты видишь счастливые глаза того, кто это ест, да, возможно, любимого человека, возможно, просто человека, который пришел к тебе в твое заведение именно поесть то, что ты готовишь, твою кухню. Что главнее для тебя? Собственное мастерство или вот все-таки вот эта реакция? Не, мне собственное мастерство, ну, конечно, и реакция тоже. Как ты думаешь, вот в будущем станешь ты шеф-поваром, тебе бы хотелось иметь свой ресторанчик, может быть, маленький, может быть, маленькое кафе, может быть, большой ресторан? Ну, мне бы хотелось кафе. Я давно вот об этом думала, но мечтаю. Давай немножко о семье поговорим, да, вот какие там должны быть отношения? Это вообще хорошая, нормальная, вот, добрая семья, это какая семья? Ну, в первую очередь, взаимопонимание, любовь, ну и помощь, конечно, от родных. Сейчас каникулы, в принципе, школа уже позади, тем более, если ты будешь поступать, то это уже будет потом училище, да, это уже какой-то новый этап твоей жизни. А тебе вообще нравится учиться, вот вообще сам процесс? Ну, так, не очень. А как ты думаешь, вот для того, чтобы достичь мастерства в профессии, надо, наверное, полюбить учиться? Это надо учиться. Это если без учебы, то ничего не получится, мечта не сбудется. Что самое главное для любого человека? И маленького, и взрослого? Любовь, мне так кажется.
Вітаю, шановні друзі! Ми в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Знову наша співрозмовниця, директор центру Світлана Миколаївна Клюйко. Тема нашої сьогоднішньої розмови – заняття для дівчаток і заняття для хлопчиків. Але що робити, як правильно зробити так, щоб якщо ваш хлопчик хоче або ж не хоче займатися, ну, наприклад, приготуванням їжі, просто для самого себе, як його навчити, тому що це такий буде позитивний навичок для його життя в подальшому. І що робити, якщо ваша дівчинка хоче займатися лише хлопчачими справами? Як зробити так, щоб це була в радість і вам, і вашим дітям? Світлана Миколаївна, от буває так, що коли хлопчики зростають у родині, все робить мама, мама готує, мама займається пранням, мама прибирає, а хлопець такий, ну це ж не моє, я ж хлопець, я ж чоловік, мужчина у майбутньому, це не буду я так робити, ну тому що там, напевно, дивиться на батька. От як зробити так, щоб він все ж таки мав ці навички, тому що він же не завжди буде жити з мамою. І якщо він одружиться, ну це також не буде просто там у 17-18 років, а жити потрібно. Потрібно себе обслуговувати і робити це якісно. І це буде сучасно, тому що самостійна людина, яка вміє робити все, це сучасна людина. І дівчинка, зростає дівчинка, і от мамі хочеться, щоб вона готувала, займалася пранням, прибирала, а вона хоче, ну, наприклад, ремонтувати авто. От хоче вона, їй з батьком у гаражі тепліше, комфортніше, а от прибирати вона не хоче. Як баланс у цей витримати, щоб і займатися тим, чого хоче дитина, і все ж таки, щоб вона вміла робити те, що притаманно жінці або ж чоловіку? Ну, я думаю, що... І отримувала задоволення від цього. Обов'язково. Я думаю, що для того, щоб все було гаразд, необхідно виховати у дитині просто необхідність. Деякі речі повинні бути виховані до автоматизму не в плані того, що це необхідно, а це, ну, це прекрасно. Справа вся в тому, якщо дитина вранці встала і застелила своє ліжко, це вже перший крок самоорганізації дитини. І якщо дитина випила чай вранці, повернулася і помила за собою чашку, я думаю, це буде свідчити тільки про те, що ця дитина, ну, теж її загальний рівень розвитку достатньо буде високий. Це не буде сприйматися як, ну, скажімо так, нав'язливо, і що це не треба робити, я не хочу, а це буде сприйматися і в плані гігієни. Ми чомусь забуваємо про санітарні правила, чомусь ми так їх нехтуємо, а потім ми дивуємося, звідки наші хвороби беруться. Чомусь ми забули про те, що повинно бути, дитина повинна виховуватися, ну, якісь естетичні правила повинні обов'язково дотримуватися в сім'ї. І елементарні правила – застелити свою постіль, за собою помити чашку або тарілку. І я більше того хочу сказати, дитина не може чекати, коли мама прийде і щось там тобі. Ми привикли, щось я маю на увазі, випере тобі ту ж футболку, ті носки, ті ж труси. Ми чомусь зараз привикли до того, що у нас є машина-автомат. Ну, а для того, щоб її запустити, враховуючи, що комунальні платежі зараз дорогі дуже, і машина кожний день не буде включатися, тому що батьки контролюють цей процес і знають, скільки треба платити за воду, за електроенергію, то це буде збиратися. І буде збиратися, я не знаю, до яких там розмірів, але справа вся в тому, я дуже не впевнена, що у наших родинах є футболок у дитини на 5 кілограм для машини. Дуже не впевнена в цьому. Тому я думаю, що батькам необхідно звернути, бачите, ми, говорячи про звичайно гігієнічні правила, ми піднімаємо масу проблем, економічних проблем, моральних проблем, етичних проблем для дитини. Я думаю, що якщо це буде прийнято в сім'ї, і якщо правильно, якщо це стосується хлопчика, там, батько собі не пере носки і не пере собі кожен день там рубашку, це робить мама. Якщо мама це якось пояснить, хоча б тим, що вона папу, батька поважає, вона його любить, і він дуже заморився, їй це зовсім не важко зробити. Я думаю, що дитина і не буде звертати увагу на такі
ну, скажімо так, дрібнички в сім'ї. Більше того, якщо дитині щось подобається, наче їй не притаманно. Ну, зараз провести грань між тим, чим там хлопчики захоплюються, чим окремо захоплюються дівчатка, дуже такого важко. Такого чіткого вже немає, так, вже є розподіл обов'язків. Обов'язків немає таких уже. І тому я думаю, що якщо дитині, якщо дівчинці подобається бути в гаражі з татком, та раді Бога, нехай буде з татком. Тим більше, що ми зараз на дорогах все більше бачимо дівчат за кермом машини. Якщо хлопчику подобається готувати, то раді Бога, нехай він готує і нічому не треба заперечувати. Це престижно, шеф-кухарі, це чоловіки, це зараз дуже престижно. І чомусь я так весь час, коли з молоддю розмовляю, то, наприклад, якщо це я маю на увазі абсолютно адекватних, самодостатніх молодих людей, то вони прекрасно відносяться до своєї дружини, і якщо вони приготують щось, це не вважається чимось незвичним. Нехай займається дитина, чим вона хоче, але основні правила, які повинні бути в сім'ї, той же порядок, про який ми весь час у нас є, це каменем, коли ми лаємося, прийшли з роботи, ти до цих пір не помив посуду, не прибрав, там щось не так зробив, я думаю, воно саме по собі відпаде, якщо це стане в сім'ї, не стане предметом обговорення, та ще й на півдня, та ще й цим назидательним тоном, як ми кажемо. Тоді воно саме від себе відійде, дитина від того не може, вона зараз щось не встигає там на тренування, щось поїв, там кинув, побіг, але я прийду, зроблю, це теж допускається. Я думаю, що так як діти, так точно зайняті, як і ми зайняті. У них є такі ж самі плани, як і у нас є плани. Тільки нам кажеться, що наші плани більш цінніші і вагоміші, а їхні плани, вони не вагомі. А для їхнього життя це вагомі. Якщо не встиг, раді Бога. Ти не встиг, скочив в останню хвилину в школу, але ти прийдеш із школи, ти наведеш порядок в кімнаті. Якщо це буде прийнято в сім'ї і не стане це предметом лайок, скажімо так, і не стане предметом конфлікту, то від цього виграють всі, і батьки, і діти, і нехай всі займаються, хто чим хоче, хто що любить. Я думаю, якщо ми навіть підстрахуємо і за дитиною помиємо тарілку сьогодні-завтра, а післязавтра нам не буде коли, і дитина помиє після нас, якщо ми поїли, це я думаю, оце буде вище, це так. Буде ідеальний. Така ситуація, і я думаю, що це буде просто прекрасно. Просто не треба це ставити як в одолженні, як діти кажуть, я тобі зробила одолження, я тобі уборку зробив. Не треба нікому одолження, треба просто жити в сім'ї і намагатися, щоб все було добре, щоб все було, ну, скажімо так, гарно і у всякому разі був мир. Дякую, Світлана Миколаївна. Знову ж таки, ми прийшли до того, що потрібно довіряти один одному. Знову ж, ми прийшли до того, що потрібно допомагати один одному і любити один одного. І тоді все у нас буде добре. А чим займається ваша дитина? Хлопчик займається якимись дівчачими справами або ж дівчинка хлопчачими? Це ж здорово, тому що вони багатогранні. Вони займаються тим, що вони полюбляють. Вони займаються тим, що приносить їм задоволення. Робіть і ви так, і виховуйте саме на своєму прикладі. І тоді дійсно все буде добре в наших сім'ях. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв через тиждень.